з квітня місяця, коли почалися дожді, оце почала тут каналізація бурлить. Ми неодноразово зверталися у водоканал. Ніхто нам казали, що це іде часна труба, а ця ветка, вона не добудована. Миколаївка Галина показує яму. Каже, її вимило ґрунтовими водами під час дощів, внаслідок чого підтопило підвали та будинок. Показує, яка ситуація була після негоди. Років 20 назад тягнули каналізацію тут, рили котлован під неї і пішла вода з-під землі. Оце зробили, оце все. Сирість, руйнація будинку та сморід – те, що хвилює місцевих, розповідає Галина. За її словами, після звернення з заявою до контакт-центр, працівники Миколаївводоканалу та ЕЛО «Автодоріг» приїжджали на місце. Приїхали, хоч зробили, що не бурлить каналізація. Тепер же, що ця труба, яка йде для ґрунтових вод, ви ж бачите, воно все забите. Скаржиться на ситуацію і Олена. Йшла людина на підпитку і слава Богу, що ми тут були, що ми витягли. Бо там би засосало і не знайшли б навіть. Отаке от було. А діти гуляють. А дітей же ж не зупиниш. Про результати перевірок після звернень громадян кореспондентам Суспільного повідомили в комунальних службах. На тому тижні розрили, подивилися, чи наші колодязі десь проломані чи поламані. Ні, нічого такого нема. У нас вся там система була суха, тобто нема ніде протикань, тому це питання взагалі до ЕЛО не відноситься. Бригадами підприємства було виїхало на місце, щоб відпрацювати цей запит. Було перевірено каналізаційні колодязі і з'ясовано, що каналізаційна мережа не забита. Також додатково була промита мережа. І на сьогодні можна сказати, що каналізаційні стоки відводяться без перепон. Ольга Сусленко каже, на цьому тижні планують провести комплексну перевірку, аби з'ясувати, в чому ж таки проблема. Вважаємо, що це витоки все ж таки каналізаційні, не зливові. На жаль, наші мешканці чомусь вриваються в зливову каналізацію і вирішують, що це можливо робити, хоча ця вода повинна йти одразу до ріки. Міським головою видано кошти для того, щоб ми знайшли всі каналізаційні ці вивіски, затамкували їх незаконні і змусили наших городян йти до міста, йти до водоканалу, заключати договори. Це, говорить Ганна Ременнікова, зробить ситуацію контрольованою. Попросили 180 тисяч гривень на проєктну документацію для оцінки зливових систем. Буде знайдений зливову каналізацію, буде знайдений, переданий всі на баланс ЕЛО «Автодоріг», тому що ЕЛО зараз не може приступати до робіт, так як це не їхня очима, вони не відносяться до них. Також, говорить, нині для функціонування мережа потребує оновлення. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.